окрляє, мов кохання, та підносить до висот. Слово може як ранити, так і зцілити. Поезія – найвеличніша форма, в яку може втілитись людська думка. Тих, чиї серця не встигли закам'яніти в час стрімкого технологічного процесу, єднає рубрика «Слова для душі». Приєднуйтесь до прекрасного щопонеділка в ефірі ранкового шоу «Новий день» на телеканалі «Миколаїв».